Ми в урочищі Бичова, що на Монастирищині. Дрова, що за моєю спиною, сьогодні стануть ватрою фестивалю «Дзвони Лемківщини», повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. Сторож Лемківської ватри Ігор Ванзеляк каже, дров на ватру привезли 6 метрів. Штефан Крицький, родом з села Криниця, з Польщі. На Лемківщині жив 9 років, розповів, як переселяли його сім'ю. У 45-му році, як вивозили вшитких, ну і тато з мамою поїхали. У нас 8 дітей. І приїхали, місяць їхали через тих 400 кілометрів. Висадили нас на станції Потутори біля Бережан. Ми місяць стояли в шатрі, тато ходив, шукав, де якусь хату знайти по селах, ну і знайшов в селі Куропатники. Учасниця фестивалю Тетяна Савочка розповіла, яке значення дзвони Лемківщини мають для неї. Лемківщина – це білі сльози всіх, тому що молоді люди, тільки одружившись, змушені були з малими дітьми мати вибір – або в річку Сян, або їхати в невідомі землі, залишивши батьківську хату, залишивши все. І розсіяли всіх по великих землях. Також перед початком фестивалю відбулося міжнародне засідання лемків. Учасник засідання Андрій Ротко каже, в общині лемків у Торонто є 20 людей. В нас, в Канаді, ми переводимо такі події. На початку року ми маємо маванку, де ми когось організували окремо, як наша організація «Об'єднання лемків Канади». Тепер є маванка, яку організує Лемківська фундація, і ми беремо в ній удів. Наступним подією – це наша спільна кутя, пішла «Шват». Ми збираємо ще разом і співаємо колади і продовжуємо ті традиції, які пам'ятаємо з дому. Наталія Гладик – представниця об'єднання лемків з Польщі. Співпраця між організаціями має велике значення, бо воно будує єдність. Ми можемо вчитися від себе, ми можемо собі допомагати, розмовляємо про актуальні проблеми, про якусь майбутність, про співпрацю. Особливо важлива справа, якщо йдеться співпрацю між молодими людьми, які гуртуються у всіх організаціях. Я тут в Україні, але і в Європі, і в Америці, чи в Канаді. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.